Вітаю! В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 1 травня. А поки перейдемо до новин. У Джакарті створюють цифрову економіку. У планах Індонезії до 2020 року стати одним із найбільш інноваційних у Південно-Східній Азії. Влада вже почала переводити в онлайн-сферу малий та середній бізнес. За 3 роки 8 мільйонів підприємців використовуватимуть цифрові технології. У рамках проєкту також планують щороку запускати близько 200 стартапів. А тепер про погоду. У європейських ділових столицях подекуди буде сонячно. Прояснення обіцяють у Брюсселі та Амстердамі. Небо над Міланом перебуватиме у полоні хмар увесь день. У Лондоні буде сухо, утім погода змінюватиметься протягом доби. Тим, хто поїде у Мехіко, радуватиме ясна погода переважну частину дня. У діловій столиці Канади повітря прогріється до 12 градусів тепла. Температура у Вашингтоні буде такою ж. До позначки плюс 23 піднімуться стовпчики термометрів у Нью-Йорку. Та у цьому місці прогнозують похмуру погоду та дощ. Тим, хто поїде у Делі, можна розраховувати на успішне вирішення справ. Адже погода цьому сприятиме. В індійському місті обіцяють 39 градусів, вище нуля і ясну погоду – зранку до вечора. У Токіо та Пекіні обіцяють перемінну хмарність. На небі над Сеулом взагалі не буде вільного місця для сонця. Погода у Каїрі буде ясною усю світлу пору доби. У Дубаї, Абу-Дабі та Ріяді прогнозують сонячний день. Повітря у середньому прогріється до 35 градусів із позначкою плюс. Вночі температура буде приблизно на 10 позначок нижчою. З кожним днем погода у ділових столицях світу майже не змінюється. Найтеплішими лишаються головні міста Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту та Саудівської Аравії. Високі температури зазвичай також у Делі. І з вами була Оксана Орда. Бажаю, аби усі ваші поїздки завершилися успішно.